Місто завмерло в очікуванні прийдешніх виборів. І політики, і пересічні городяни обговорюють версії можливого складу міської та обласної рад. І, звісно, переможців у боротьбі за посаду мера. Світло на ситуацію пролив Інститут соціології Маковецького. Фахівці провели опитування серед чернівчан і поділились результатами. Соціальне дослідження провели серед чернівчан, які мають право голосу у всіх трьох районах міста. Щодо партій, які, ймовірно, пройдуть до міської ради, серед 20 зареєстрованих на вибори електоральні вподобання розподілились наступним чином. Батьківщина 11,7, Самопоміч 11,5, Блок Петра Порошенка 10,9, Рідне місто 10,2, Радикальна партія Олега Ляшка, першим номером якої йде Козак Сергій, 6,5, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з Собком Миколою 5,2. Таким чином, 5-відсотковий прохідний бар'єр, згідно з соцопитуваннями, проходять 6 партій. Порівнюючи із результатами минулорічних парламентських виборів, «Батьківщина» збільшила свій рейтинг утричі. Для «Самопомочі» нічого не змінилось, тут уподобання виборців стабільні, радикальна партія Олега Ляшка вдвічі збільшила рейтинг. Серед кандидатів на пост міського голови найбільше голосів набирає Олексій Каспрук, Віталій Михайлішин та Наталія Якимчук. Саме вони найбільш імовірно пройдуть у другий тур. Інші конкуренції їм не складають. Мельничук, «Свобода» 3,1, Пуршага, «Батьківщина» 3,1, Кушнірик, «Самовисуванець» 2,9, Козак Сергій, «Радикальна партія» 2,5, Коломієць Олексій 2,4, Гошовський, «Народний контроль» 1,2, Кишлярук 1,2, Сенечак 0,7. Якщо ж місто знову очолить Олексій Каспрук, йому вочевидь доведеться відповідати перед громадою за проблеми, які наразі найбільше обурюють чернівчан. За результатами опитувань, більше 60% містян незадоволені вартістю комунальних послуг, майже стільки ж жахливими дорогами у місті. На третьому місці – поганим станом тротуарів та пішохідних доріжок. Не подобається чернівчанам і наркоманія, алкоголізм, величезна кількість безпритульних тварин на вулицях та низький фаховий рівень медиків. Ці проблеми відзначають майже 30% городян. Фахівці прогнозують, цілком ймовірно, навесні наступного року проведуть парламентські вибори, а заодно з ними і президентські. Електоральні настрої щодо бажаного керівника держави наступні. Лідирує нинішній президент Петро Порошенко, на другому місці із 12% довіри Юлія Володимирівна. Останнє місце, всього 1%, набрав нинішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Любомочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.